прийняття в цілому проєкту постанови реєстраційний номер 2217АП про включення до порядку денного другої сесії Верховної Ради України восьмого скликання законопроекту про внесення змін до Конституції України щодо децентралізації влади і про його направлення до Конституційного суду України. Прошу голосувати, прошу підтримати справжню європейську реформу. Голосуємо, шановні колеги. Прошу голосувати. Слава Україні! Браво! Дякуємо, пане президенте. Продовжуємо нашу роботу. Дякуємо всім за таке рішення. Дякую, пане. Сильні громади незабаром будуть в Україні. Шановні колеги народні депутати, передаю правоведення першому заступнику голови Верховної Ради України декілька постанов організаційних і переходимо до розгляду питань порядку денного. Дві постанови, Паша Пензеник. Шановні